Правоохоронці Сумщини облегшили роботу чернігівським колегам. У свій вихідний поліцейський із шостки на вулиці побачив чоловіка, схожого на підозрюваного, якого розшукують на Чернігівщині за розбійний напад. Він викликав підкріплення. Чоловіка затримали та доставили у відділок. Як виявилося, поліцейський не помилився. 40-річний чоловік дійсно перебував у розшуку, а у шості ховався, винаймаючи квартиру. Під час обшуку, який було проведено за місцем мешкання вказаної особи, було виявлено обріз вогнепальної зброї, а також 4 набої. Також була вилучена велика кількість так званих відмичок для відмикання квартир з метою скоєння крадіжок. Значить, в теперішній час вказану особу передано чернігівським колегам.